Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus. І сьогодні ви всі чекали, скоріше всього, цього відео. Я вам покажу, як можна купляти свої американські акції. Точніше, вони вже стануть вашими. Як це легко купити, це буквально за пару хвилин. Звичайно, що перш ніж зареєструватися, потрібно пройти верифікацію і так далі. І тому, кому менше 18 років, може це відео пропускати. Хіба просто можете попросити своїх батьків, щоб вони тут зареєструвались. Тому що тут можна купляти акції тільки якщо вам є 18 років. Якщо вам менше, вас тут не верифікують, ви не пройдете верифікацію і ви не зможете тут працювати. Тому якщо вам є 18 років і ви вже хочете купляти свої, наприклад, американські акції, наприклад, або європейські і так далі, немає різниці, ви можете купляти на біржі американській, можете на європейській купляти, все тут можна вибрати. Зараз все це я вам покажу, тому багато хто з вас просили, щоб я зняв таке відео і показав, як це можна робити. Звичайно, що я в цьому відео покажу, як я буду купляти свої акції. Я тільки починаю все це робити, тому показую вам на своєму прикладі. І якщо ви хочете також починати купляти акції і в майбутньому заробляти в декілька разів більше, точніше, це буде ваша, скажімо так, в подальшому пенсія, тому що, наприклад, якщо ви кожного місяця будете відкладати по $10, за рік це вже буде дуже велика сума, і плюс ті відсотки, які виростуть, ви будете дуже багато заробляти. Повірте мені, якщо ви так будете робити кожного місяця, в подальшому за років 20 ви будете мати дуже багато грошей і навіть не будете переживати за те, що вам там не вистачає чи ще щось. А якщо все класно складеться, тому будете вже мати певний дохід через декілька років. Звичайно, що якщо ви хочете там за один тиждень заробити там мільйони і так далі, такого 100% ніде немає, навіть не думайте, що таке десь є, тому що це все брехня і можете в таке не вірити. Зараз я вам покажу, як ви на цьому зможете заробляти в подальшому. Це буде ваша інвестиція в майбутнє, в себе і так далі. Тому якщо ви хочете ось так заробляти, додивляйтеся відео від початку до кінця. Тут в цьому відео я вам покажу, як зареєструватися, як пройти верифікацію, все вам детально розкажу. Тому ссилочку, звичайно, що залишаю внизу під відео, щоб ви довго не шукали. Реєстрація тут трошки складненька, тому просто додивляйтеся це відео, не пропускайте, щоб не пропустити цікаві моменти, тому що можна не пройти верифікацію. І так, друзі, давайте зараз будемо переходити до цього сайту. А перед тим, як ми перейдемо, якщо ви ще не знаєте, це мій YouTube канал. Канал називається Sharkus і веду я його українською мовою. Якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті без вкладень або з вкладеннями, тому обов'язково переходьте на мій канал і дивіться всі ці відео. Там є дуже багато способів заробітку без вкладень. Тобто ви ні копійки туди вкладати не будете, а будете заробляти з повного нуля. І в подальшому, звичайно, що можете купляти ось такі акції, американські акції, і на цьому ще більше заробляти і забезпечити себе у майбутньому. Це досить класно тим, що на цьому сайті можна купляти досить дешеві акції, і в подальшому вони можуть вистрілити, і ви можете заробити дуже великі гроші. Звичайно, що потрібно аналізувати і так далі, але в цьому відео я покажу, як можна взагалі просто купляти і нічого в цьому не розуміючись, і ви будете на цьому заробляти гроші. Тому додивляйтесь обов'язково це відео від початку до кінця. Якщо вам не вистачає мотивації, будь ласка, можете перейти на мій YouTube канал, там є мотиваційні відео, які допоможуть вам працювати над собою. Тобто, якщо ви не можете, наприклад, почати читати книжку, чи піти в спортзал, любе діло, яке ви не можете почати робити. І так, друзі, давайте переходимо на ось цей сайт, переходимо на цю платформу. Як ви бачите, платформа називається Freedom Finance. Компанія є в Україні, все тут офіційно, не переживайте. Досить легко, досить класно тут можна заробляти гроші. Зараз все це я вам покажу. І звичайно, що для початку потрібно зареєструватись. Ссилочку я залишаю внизу під відео або в закріпленому коментарі, тому переходьте і реєструйтесь. Дивіться. І так, друзі, для того, щоб зайти і зареєструватися, ссилочку я залишаю внизу під відео, щоб ви довго не шукали. Ось, і вас перекидає на ось таку головну сторінку. Що далі потрібно зробити? Дивіться, тут потрібно ввести вашу Gmail пошту і тут потрібно ввести ваш пароль. Це для початку. Далі я вам зараз покажу, що потрібно зробити. Ось, наприклад, вводимо сюди свою Gmail пошту, я вставив, і сюди вводимо свій пароль. І нажимаємо Sync Up. Я нажав, ось, і чекаю того, щоб все це прогрузилося і нас перекинуло на іншу сторінку. Ось, як ви бачите, ви можете собі зразу цей пароль зберегти, хочете зберігаєте, хочете ні. Ось, і тут обов'язково, що потрібно зробити, це підтвердити ваш телефон. Якщо ви не підтвердите, то далі ви не підете робити і не пройдете верифікацію. Тут вводите свій пароль, вам приходить смс через те, що дійсно це ваш телефон,
і нажимаєте confirm, і вам прийде смс-ка, ви підтверджуєте і так далі. Дивіться, що потрібно далі зробити. Я ось до цієї вкладки покажу, далі не покажу через те, що я вже зареєстрований. Але просто поясню, якщо у вас не вийде пройти верифікацію, пишіть мені в інстаграм, я вам постараюсь допомогти. Тому підтверджуйте ваш номер телефону і далі вас перекидаю на ось таку сторінку, де потрібно вам вибрати тариф. Дивіться, якщо ви вже, наприклад, опитний трейдер і торгуєте там дуже часто, це, наприклад, купляєте американські акції, продаєте, купляєте, виросли вони, ви продали, упали, ви купили, тому якщо вам ось ці тарифи підходять, ви можете їх вибирати. Але так як для нас, для простих, скажімо так, смертних людей, це я так пошутив, скажімо так, ось, нам з головою стане ось цього смарт-тарифу. Дивіться, ми ні копійки платити кожного місяця не будемо, просто тут буде мінімальна комісія, коли будемо купляти ось ці чи інші акції, але можна сказати, це мінімум. Тому можете користуватися цим способом для того, щоб купляти ось такі американські акції ось цим тарифом. Його вам стане з головою, не переживайте, я теж, у мене теж цей тариф, вибирайте його і далі вас вже перекине на те, щоб пройти верифікацію вас, вашого аккаунту. І там потрібно ввести, дивіться, там потрібно ввести номер паспорта, має бути закордонний паспорт, головне. Що це має бути закордонний паспорт, тому що там все пише на англійській мові. І старайтесь все писати на англійській мові, там повністю аккаунт має бути заповнений на англійській мові. Точніше, вводите ваш паспорт, номер паспорта, вводите, коли він створився, коли він закінчується, коли термін дії закінчується. Дивіться, до речі, я не міг знайти термін, коли він був виданий і коли він закінчується, не міг знайти в своєму закордонному паспорті. Де я це знайшов? Ви знаєте, в нас є така програма «Дія», де все відображається. Я зайшов в програму «Дію» і там абсолютно все відображається. Коли він був створений, ким виданий і так далі. Все це вводите, ніяких проблем немає, вводите той номер, який там пише, тому ніяких проблем у вас немає виникнути. Але якщо вони будуть, пишіть мені в мій інстаграм, я постараюся вам допомогти. Якщо дуже багато людей не зможе, наприклад, авторизуватися, пройти верифікацію, тому постараюсь записати відео, десь знайти скрини в інтернеті, тому що я вже зареєстрований, або через інший номер зареєструватися і показати вам повністю реєстрацію, як це потрібно зробити. Там буде потрібно сфотографувати ваш закордонний паспорт, ваш, наприклад, український паспорт, якщо там є прописка в вашому українському паспорті, тому що має бути прописка. І всі інші дані, наприклад, ваш ідентифікаційний код, всі ці дані там потрібно буде ввести. Якщо ви не будете розуміти, зайдіть через Google Chrome, ось тут буде перевести вашу сторінку, переведете все на українській мові, зрозумієте. Ніяких проблем з цим немає виникнути. Друзі, тому тут дуже просто, але потрібно трошки зрозуміти, трошки напрягтися і в подальшому буде набагато легше користуватися з цим Freedom Finance. Акції купляються дуже легко, поповнити свій баланс теж дуже легко своєї карти. Зараз все це я вам покажу, як зробити, як купити акції. І при вас куплю акцію, щоб ви зрозуміли, що це дуже просто. І так, після того, як ви проходите ось тут верифікацію, щоб вам верифікували аккаунт, якщо ви все зразу закинете, пройде приблизно, я думаю, 3-4 дня. Мені верифікували на 4-й день, мені прийшла смс-ка, що ваш аккаунт верифікований, і можете поповнювати рахунок і купляти акції. Все. Після цього я вже заходив, поповнював рахунок і купляв акції. Зараз я вам покажу, як купити, як поповнити, все це на своєму прикладі, тому не переживайте, все тут дуже класно, все просто мені подобається, просто мені здається найкращий сайт в Україні, на якому можна купляти американські акції і при цьому ще не платити ніяку комісію кожного місяця. Я буду виходити з ось цього браузеру і зайду через Google Chrome, через те, що в мене вже є аккаунт і цим я не користуюсь, тому цей просто видалю, а перейду на свій основний аккаунт і зараз це вам розкажу. Ну що ж, друзі, я перейшов в свій кабінет, як ви бачите, в мене вже ось є ось ці акції, які я захочу купляти, я собі тут подобавляв і зараз все це вам покажу. Дивіться, тут є акції, бачите, Nike, якщо горнути вгору, є акції Apple, Bank of America, це, знаєте, це банк їхній, бачите, також, це що? Це AMD, компанія AMD, також можете купити, як ви бачите, за скільки можна купити, за скільки можна продати. Тобто, купляєте за $83.93, продаєте за $83.97. Досить все просто, бачите, компанія Microsoft, компанія Intel, це топові компанії тут стоять. І так, давайте, наприклад, перейдемо в компанію AMD.
І ось тут показується, скільки за рік приріст, скільки за півроку і скільки за один тиждень. Як ви бачите, за тиждень ціна впала на 4%, але за рік, що я кажу, що тут дуже класно тим, що тут інвестуєте ви не на 20 днів, не на місяць, не на півтора місяця, а інвестуєте на довгий термін. За рік ви можете заробити 124%. Тобто, наприклад, якщо ви в цю акцію, в компанію AMD вклали рік тому $100, і сьогодні ви вже би змогли забрати $224. Це на $124 було би більше. Ну, друзі, скажіть, чим не класно за рік заробити ось ці гроші? Звичайно, що зараз кожен з вас каже, ой, за рік 100%, як це мало і так далі. Друзі, тут інвестують не на рік навіть, сюди інвестують на 20 років і на 25 років. Тому я вирішив для себе, що я кожного місяця буду закидати по $20 на цей сайт і інвестувати в різноманітні компанії. Купив собі акцію, наприклад, ось цю AMD за $80, і через рік я буду мати вже $160, якщо не більше. Ви бачите, як ситуація у світі, ковід, всі акції дуже сильно попросідали. Тобто, зараз саме той момент, коли можна купляти акції по самим низьким цінам. Як ви знаєте, зараз буде йти там друга хвиля і так далі. Зараз в Україні і у світі дуже багато хворих на ковід. Тому зараз ціни ще попадають, і можна купляти ці акції, і за рік, за два все стабілізується, і ціни знов стануть на свій рівень. Тобто зараз можна за півроку заробити 200-300% на ось таких акціях. Тому користуйтесь цим, реєструйтесь. Ссилочка, я вже казав, внизу під відео. Просто переходьте, реєструйтесь, підтверджуйте свій акаунт. Потрібно верифікувати, звичайно, що. Якщо я не казав, я вже не пам'ятаю. Вам має бути 18 років. Тобто, якщо вам не буде 18 років, сюди інвестувати ви не зможете. Це одне головне таке правило, без якого тут ви не пройдете верифікацію. Якщо вам є 18 років, вказуєте там усі свої дані, і верифікація проводиться без проблем. 3-4 дня, і все це мають вам верифікувати, і ви можете вже торгувати на ось цьому ринку. Друзі, давайте я вам коротко розкажу про ось цей сайт. Як ви бачите, ось це є американська торгова площадка, це є європейська, російська. Тобто це є американська біржа, і як ви бачите, тут є американські акції, європейські, російські, так далі, казахстанські, українські акції, це є Турція, це є турецькі акції і узбекистанські акції. Тобто ви можете купувати які захочете. Ось, для того, щоб купити акцію, зараз я вам покажу. Ні, давайте для початку покажу, як тут поповнити рахунок. Наприклад, переходите, ось це ваш кабінет, переходите відкрити вкладку. Точніше, я вже тут відкрив. Ось, переходите відкрити вкладку, як ви бачите, мені перевело вже на українську мову. І тут потрібно нажати на ось цю вкладку. Бачите? Потрібно внесіть кошти за допомогою банківської карти. Нажимаєте сюди, тут підтягне ваш ID клієнта. Вам потрібно ввести ось тут вашу карту, вводите, коли карта закінчується, там місяць і рік, і вводите те число, що з іншого боку карти. Все, далі вибираєте суму, яку ви хочете поповнити, вибираєте євро або долари, ось, не переживайте, тут все дуже просто, дивіться, і нажимаєте оплатити. Все, буквально через десь 15 хвилин, гроші у вас вже на вашому акаунті, на вашому рахунку, все тут дуже просто. Як ви бачите, за 5-10 хвилин і поповнили свій трейдерський рахунок. Далі що потрібно зробити? Дивіться, переходимо вже в свій кабінет, якби, де можна купляти акції. Дивіться, я знайшов класну акцію, ось зараз я вам покажу, дивіться. Що за акція? Коштує вона зараз $1.25. Все, після цього я ось, і зараз я захочу її купити. Чому? Бачите, дуже сильно акції просіли за останній рік на 27%. Вони просіли, і вони зараз дуже дешеві. І дивіться, я вам зараз покажу, як вони росли, як вони падали. Повністю покажу їхню шкалу росту чи падіння. Як ви бачите, друзі, ось, за останній час дуже сильно ця компанія просіла, і вона зараз ось тут по дуже низькій ціні. Але подивіться, коли ця ціна була просто на самому піку. Дивіться. Ще у 2015 році ціна цієї акції коштувала $1050, точніше. Просто уявіть собі, якщо ось зараз ось ця акція, точніше, я куплю, наприклад, ось цих 10 акцій, і ціна, наприклад, хоча б вистрілить до $200 чи $300. З $1 я зроблю $30. Тобто, наприклад, якщо в мене зараз є, наприклад, у мене зараз є ось цих 10 акцій, і через
10 років ця ціна вистрілює і набирає вже ось цих $300 за одну акцію. Я зароблю з $10, я зароблю $3000. Ось так дуже легко можна заробити, але це на довготривалий термін. Це не на рік і це не на півроку. Тому можете ось таким користуватись, знаходити ось такі класні акції і на цьому заробляти. І так, друзі, я казав, що я покажу, що я буду купляти ось ці акції. І для того, щоб купити, просто переходимо на ту чи іншу компанію. Я вибираю ось цю компанію, що я вам тільки що показував. І вона показана ось тут. Далі, щоб купити акцію, нам потрібно авторизувати, точніше зробити наш аккаунт для того, щоб можна було купляти. Потрібно ось цей повзунок перевести його ось сюди, щоб він став синім. Після того, коли ви нажмете його сюди, вам прийде смс-ка на ваш номер телефону. Ви верифікуєте, що це дійсно ви заходите на свій аккаунт, що ви можете купляти. Коли у вас цей повзунок буде ось тут і він буде сірий, то ось цього вікна тут не буде. Вам потрібно нажати на ось цей повзунок. І після того, коли ви верифікуєте свій аккаунт, скажімо так, це просто на торгову сесію, у вас появиться ось це вікно. Дивіться, далі вибираємо, скільки акцій ми хочемо. Наприклад, я візьму одну акцію, я вже цю одну акцію купив, зараз я вам покажу. Дивіться, нажимаємо на ось цю вкладку, скільки ми хочемо акцій, і просто нажимаємо підтвердити. Ось тут нажимаємо confirm. Все, наша акція куплена. Дивіться, що це означає, чому тут мені написано червоним. Як ви бачите, торгова сесія ще не почалася. Як ви бачите, тут пише, що через одну годину почнеться торгова сесія і відкриються акції на ринку. І після того, коли пройде година, ось ці акції поступлять мені на мій аккаунт, на мій рахунок. Як ви бачите, тут пише, що акція куплена і вона поступить після того, коли відкриються валютні ринки, коли відкриються торги на ось цій американській біржі. І все, після того, ось ця компанія Freedom Finance, коли ринок відкриється, вона купить і просто ця акція вже піде мені на мій баланс. Як ви бачите, тут є orders. Зараз я вам покажу. І як ви бачите, два активні. Я купив по $77. Ось, точніше, бо тут ще 50 центів була ця комісія. Ось, і дві акції у мене на моєму балансі. Чекають того моменту, коли криються ось ці американські біржі, і ось ця компанія купить мені, і вони будуть в мене вже на балансі. Тому ось так дуже просто, за пару секунд можна купити акцію і в подальшому на ній заробляти. Тому, друзі, все тут дуже просто, ви можете вибирати любу компанію, яка вам подобається, можливо, ви знаєте якусь компанію. Можете купити, наприклад, компанію Nvidia і також на цьому заробляти. Як ви бачите, в рік 124% це просто класні цифри, тому можете ось так заробляти. Одна акція коштує $83, тому якщо хочете ось так заробляти, будь ласка, ссилочка внизу під відео, реєструйтесь, верифікуйте свій аккаунт, поповнюєте рахунок і на цьому заробляєте гроші. Все тут дуже просто, легко і надійно. Ну що ж, друзі, я вам розказав про такий сайт, де можна заробляти і купляти американські акції. Всі просили, щоб я зняв це відео. Ось, будь ласка, це відео зняв. Якщо вам подобається ось така тема, де ви можете заробляти гроші на покупці американських акцій, тому обов'язково натискайте на це відео лайк і підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Давайте так, якщо відео це вам сподобається, воно набере дуже багато лайків, давайте наберемо 50 лайків. Набираємо 50 лайків і пишіть в коментарях, чи продовжувати ось таку тему по американських акціях і так далі, як це купляти, як ні. Якщо вам буде цікава така тема, я буду показувати, скільки акцій я купляю, де я продаю і як взагалі це працює. Якщо буде дуже багато підписників, які зареєструвались і хочуть купляти акції, можливо, створю свій телеграм-канал, де буду показувати, кидати вам, яку акцію я купляю, коли я продаю, щоб ви заробляли разом зі мною. Тому якщо буде вам цікаво, пишіть в коментарях, можливо, все це зроблю. Якщо ні, то просто буду собі кожного місяця закидати собі $20 і в подальшому, через років 20, повністю пасивний дохід, там, $1000-$2000. Все це в мене в цілях, тому кожного місяця буду закидати сюди по $20 і інвестувати в американські акції. Друзі, якщо це відео вам сподобалось, обов'язково натискаємо на лайк і підписуємось на цей YouTube канал. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, я буду старатися вам відписувати. Якщо не можете пройти верифікацію або щось не розумієте, пишіть мені в Instagram. Якщо буде дуже багато повідомлень, що ви не зможете пройти верифікацію, тому пишіть мені в Instagram, я постараюсь записати відео, де я покажу, як все це зробити легко, можливо, створити якийсь інакший аккаунт через інакший номер, щоб показати вам повністю детально, як все це робиться. Друзі, а на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Давайте набираємо 50 лайків. Я записую нове відео, як тут в загальному торгувати, як продавати і так далі. На цьому в мене все, друзі. Всім пока, до наступного відео.